масові вбивства мирних жителів, обстріли цивільної інфраструктури, депортація та примусова мобілізація на окупованих територіях. Усе це стало повсякденними новинами для українців. І такі дії росіян – ознаки найтяжчого міжнародного злочину – геноциду, умисного винищення людей за національною ознакою. Вони це про відкрито говорять, що всіх українців треба знищити. Дітей треба знищити в тому числі. Росія сповідує абсолютно такі речі, знищення, геноцид, це в стилі 19 століття. Ми віднімемо у вас вашу конституцію. Посажимо на Хрещатике вместе с вами на ваших же огнях, как вы любите. На шинах, на покрышку. Я думаю, убивать. Больше разговоров никаких не должно быть. На агресивну риторику російської влади та її пропагандистів звернули увагу депутати ПАРЄ. Відповідну резолюцію ухвалили напередодні. З'являється дедалі більше доказів того, що російська офіційна риторика, яка використовується для виправдання повномасштабного вторгнення і агресії проти України, так званого процесу деукраїнізації, має ознаки публічного підбурювання до геноциду або розкриває геноцидний намір знищити українську націю як таку, чи щонайменше її частину. У ПАРЄ нагадують, Росія є учасницею Конвенції про запобігання злочину геноциду 1948 року, тож свідомо її порушує. Про це говорять дипломати багатьох країн. Однак офіційно дії росіян в Україні геноцидом визнали лише парламенти Польщі, Естонії, Латвії та Литви, Канади та Чехії. Правозахисники пояснюють, процесуально цей найтяжчий злочин, складний у доведенні і незручний політично, бо формально відповідальність за нього має розділити міжнародна спільнота. Нікому не хочеться визнавати, що навіть не те, щоб його власна держава, а чужа вчинює геноцид. Тому що відповідно до Конвенції про запобігання злочину геноциду та покарання за нього, вся світова спільнота відповідальна за те, щоб не допустити геноцид, щоб його попередити. А коли він настає, а потім, коли ми якось гальмуємо певні процеси, які би сприяли тому, щоб збройний конфлікт пошвидше завершився, щоб геноцид не продовжувався і так далі. Тим часом копітка робота зі збирання доказів, які вказують на геноцидні наміри, триває. Їх вже стоси. Найперше, на розгляд міжнародного правосуддя юристи мають намір подати факти, визнання яких геноцидом вже мало історичний прецедент. Ми взяли от такий залізобетонний мінімум, коли дітей передають саме в російські родини, оскільки це вже колись давно, після Другої світової війни, на рівні Нюрнберзького трибуналу вже було винесено рішення у справі Руша, де діє Лебенсборна, діє всіх осіб, які були залучені до цієї програми, що стосується викрадення дітей з окупованих територій та передачі їх на виховання у родини есесівців, було визнано злочином геноциду. Прокурори Міжнародного кримінального суду вже заявляли, що взяли до розгляду факти вчинення воєнних злочинів в Україні. Розглядати такі справи можуть і національні суди, і не тільки українські. Однак треба розуміти, що вирок однозначно не буде швидким. І, ймовірно, не означатиме, що винні будуть покарані. Тому що їх фізично неможливо буде просто забирати з Російської Федерації. Тут іншого виходу, ніж як робив Ізраїль з іншими злочинцями, я не бачу. Чи є це правовим механізмом? Ну, скоріш за все, ні. Чи є це справедливим механізмом? Є справедливим механізмом, щоб вони раз і назавжди запам'ятали, що вони є злочинцями. І ніхто не уникне покарання. Система міжнародного правосуддя повільна і неповоротка. Та нині, через 11 місяців кровопролиття, Захід приходить до розуміння, що війна, розв'язана росіянами в Україні, пройшла точку неповернення. І єдиним способом убезпечити світ від подальшої агресії та зберегти силу права є допомога Україні і зброєю, і справедливою правовою оцінкою. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».